на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжуємо нашу ранкову програму на студійному годиннику 7.38. Ми працюємо наживо, наш номер 769240, код нашого міста 0512. І для вас працює, як завжди, Денис Бобков. Та Світлана Бобков, друзі, якщо ви із тих людей, які не уявляють своє життя, так, свій ранок без кави, наступна розмова буде саме для вас. Нещодавно миколаївський блогер Любомир Борода провів для себе такий цікавий експеримент. На 30 днів він відмовився від кави та різних кавових напоїв. І про результати відмови від кави, плюси і мінуси для організму, а також чим можна замінити ароматний напій зранку, про це сьогодні ми поспілкуємося якраз із Любомиром, який вже знаходиться у нашій студії. І сьогодні у цій програмі на всі 100. Любомира, доброго ранку. Вітаємо вас. Добрий день. Як у вас настрій, як у вас справа? Все хорошо, я вже успів і проснутися, і потренуватися. Ви рання пташка, так? Ну, насправді так. Я думаю, що багато миколаївців стежить за вами у соцмережах і завжди бачить, що ви там десь на пробіжці. Але спочатку, ось ще взимку, так, було так, що бачили, що ви десь на пробіжці і з кавою. Потім щось змінилося. Чому вирішили все ж таки провести цей експеримент? Ну, для мене кофе дуже сильно просто зайшов в мою життя. Вийшло те, що це як от мобільний телефон. Да? В будь-яку свободну хвилину ми достаємо телефон, нужен он нам или не нужен, но нам треба чим-то себе зайняти. Так же у мене вийшло з кофе. Тобто, коли ти ведеш активний образ життя, тобі все время приходиться з кимось зустрічатися, щось робити, і для того, щоб забити чим-то промежутки, тобі кажеться, що треба попити кофе. Куди б ти не йшов, ти випиваєш кофе, з ким би ти не зустрічався, ти випиваєш кофе. Просто утром проснувшись, ти випиваєш кофе. Ну і дійшло все до того, іменно у мене, то, що я став тривожним, вялым, рассеянным, и решил попробовать убрать кофе из жизни и посмотреть, что из этого выйдет. А багато ви чашу кави випивали за день? Ось ви робили такий підрахунок? До 7. О, насправді так, це багатенько. До речі, лікарі кажуть, що потрібно 2-3 чашки кави в день, це навіть навпаки приносить користь для організму. Але якщо більше, кажуть, що це вже може нести таку небезпеку. Ну, я теж чула і мені розповідали лікарі, що ось до 4 чашок кави, якщо це не лати, так, ну, саме ось еспресо, я думаю, тут більше підійде, то він якраз виганяє ось цей такий зайвий некорисний холестерин. Але насправді, я думаю, що питання, можливо, навіть і глибше, якщо вже більше, ніж 4, і, ну, дуже часто так... Ну, не еспресо вже там іде з молоком, і це вже ж не вважається такою тою кавою, так, яка приносить вже, користь, правильно? Любомире, ви казали, що у вас була якась така тривожність, так? І як ви відмовились від кави, і чи зникла вона? Да, зараз взагалі все по-другому. Зараз я став намного, мабуть, роботоспособніше, що ли, так сказати. Якщо раніше, приходя домой от з роботи, ну, это 5-6 часов вечора, ну, як з роботи, я просто, в принципі, все время комп'ютер со мною, я все время работаю, поки не сплю. Но приходя домой, это когда переключаешься с одного места на другое для того, чтобы работать дальше, так сказать. Я уже не мог дома ничего толком делать. Ты просто тупо сидишь и залипаешь. Вот, что-то читаешь, какие-то новости, ну, бессмысленные вообще. И собраться на то, чтобы что-то скреативить, что-то придумать, выполнить какой-то шаг очередной там в рабочем процессе, ты не можешь. Ты переносишь потребна на завтра. Кава. Я открываю, да, там... Уже кава не потребна, потому что она уже не работает, она больше высывает сонливость дальше. Вот. И ты просто убитый за день, вот. Ты переносишь все свои дела в планировщике задачи на следующий день. А сейчас после кофе я спокойно прихожу домой, и пока я не лег спать, в принципе, я могу работать. Могу работать, даже открывать какие-то новые проекты, которые можно, ну, раньше привык делать с начала дня. А ви провели 30 днів без кави. Наразі ви п'єте каву? Або кавові напої? 33 у мене вийшло, і то я вже пішов, тому що мені треба було закрити відеоблог. Я хотів зробити цей випуск таким, що от в кінці я наслаждаюсь чашечкою кофе. От, і вже, ну, я вже смотрю, підходить, треба закривати ролик, його треба як-то випускати на YouTube, у мене не вистачає цього кадру. Поэтому я пішов в кофейню для того, щоб випити все-таки кофе. Щоб... А хотілося на той момент випити каву? Ні. Хотілося в першу неділю. И потом как раз вот на 30-й день хотелось. Почему? Ну, потому что, наверное, такой думаешь, вот 30-й день, и ты вспомнил, что наконец-то, вот я не пил кофе, наверное, хочется попить. Но и как-то так он перебился, не то чтобы я сильно терпел, но не представилась возможность. Хочется же попить какого-то такого, не такого кофе, а какого-то интересного спустя 30 дней. Но я выбрал кофейню, которая мне раньше нравился, кофе.
он мне не зашел. Мне все показалось очень кислым. И опять пошли споры там в Facebook. Кто-то говорит, что организм... Трохи смакові якості змінилися, так? Ну, кто-то говорит, что организм отвык, но я склоняюсь к тому, что кофе был все-таки не свежий, потому что вчера я пошел и выпил кофе в другом месте, и мне очень понравилось. И вот от кофе у меня ощущение было не то, как вот я привык пить кофе. Какой-то, он мне зашел не как кофе, а как какой-то очень интересный напиток, который поднял настроение и каким-то. Ну, я пил, опять же, кофе по-турецки с перцем. Возможно, в этом. Ну, до речі, дуже цікаве поєднання, колись пила, мені сподобалося. Але це потрібно дійсно вміти готувати. Наскільки я правильно зрозуміла, то головна мета ваша була це позбутися якраз цієї кавової залежності, так? І перейти у той розряд, коли тобі просто хочеться насолодитися цим напоєм, правильно? Да. І, в принципі, вам це вдалося. Да, і зараз, от сьогодні я не пив кофе, і, скоріше всього, сьогодні не буду. Тобто, поки я сприймаю це так, ну, як от к чому прийшов, то, що це буде такий напиток, ну, якийсь от як з'їсти торт. Далеко не кожен день їм, але... Вот и на декілька разів на день. Чтобы кофе был такой, вот куда-то сходить и попить кофе. То есть, чтобы мысль о том, что я пойду это делать, поднимала мне настроение. То есть, это был какой-то праздничный, интересный, солнечный день, какая-то прогулка. Ну, ось, ви маєте на увазі просто, щоб кава не була необхідністю, так? Просто як якась винагорода чи подарунок самому собі. Таке, да. Приємно. Просто сейчас, ну, то есть, как было, да? То есть, как, это утренняя необходимость. Ты проснулся, и тебе прям вот надо. У меня даже было, я хожу рано в спортзал. Если я дома не успевал пить кофе, по пути есть кофейня, вот, и там человек вот в тот момент, когда я иду заниматься спортом, он делает какую-то пересменку, там, переучет, и я стоял под дверью, ждал, когда же он быстро это все сделает, чтобы взять кофе и пойти в зал. Сейчас это вообще не нужно. Даже получилось заменять вот эту необходимость в кофе музыкой. То есть если есть какой-то классный трек, который очень хочется послушать, который поднимает настроение, он очень хорошо заменяет. До речі, чим ще можна замінити каву? Музыкой. Чаем. Чаем. Но опять же, тут идет... А вода тут допоможе? Да. Ну, у меня вообще... Звичайный стакан воды. У меня must-have проснуться утром, это почистить зубы, выпить стакан воды. Я таким. То есть вообще это прям всегда. А дальше уже как-то уже все проще. Единственное, ну, нету такого резкого толчка, который дает кофе. Да, мы же как просыпаемся, все-таки вялые, потом мы выпиваем кофе, он дает нам резкий толчок бодрости, и ты вроде такого проснулся, включился, да, пошел. Ну, не знаю, мені, до речі, скільки каву пила і п'ю, мені ніколи так не допомагала кава. Більше, мабуть, все ж таки якраз для насолоди, хоча раніше теж могла більше 4 чашок десь рік тому ще. Потім якось само відійшло, десь більше навіть чай теж вживаю. Ось, але більше мені здається, що прокинутися допомагає якраз ось ранковий душ, можливо, навіть контрастний, а не якраз кава. Тому що інколи навпаки від кави хочеться більше спати. Є таке, а є люди, які просто кажуть, ось я не можу ось без кави прокинутися, в мене мозок не працює, я якийсь незосереджений. Потрібно людям просто час для того, щоб, як то кажуть, роздуплитися, так? Чи все ж таки дійсно є така ось залежність, так, від кави, без якої мозок не працює нормально? Мені здається, що це схоже на відмовку або виправдовування для себе та свого організму, або навіть своєї лінії. Скоріше всього, і чай, і кофе, і будь-які стимулятори, це ну, не така прям суперфізична залежність. Це, скоріше всього, ну да, оправдання для самого себе, що там, от я не можу. Ну, по ідеї, це все не складно. Тобто, це, в принципі, це просто звичка. Привычки, когда меняешь, это же тоже прикольно. И спорт утренний хорошо раздупляет, и музыка, и тот же чай. Чай почему мало пьют? Потому что он требует времени. Он требует времени, багатись, а люди все время спешат. Ну, ми зараз говоримо не про чай, так, я кинув пакетика в чашку, залив окропом і чекаєш 30 секунд, і все, чай готовий. Не, я ну, не про тот чай, а чай, который требует времени, который там пью я. И иногда кажется, потратить утром 20 минут на чай, это же там вся планета, да, с ума сойдет, пока я буду чай этот заваривать. Вот. Но в то же время, когда ты экономишь время на приготовление кофе, то, как говорю, вторая половина дня у тебя уже убита, и ты не в рабочем состоянии находишься. И поэтому лучше потратить для меня 20 минут утреннего времени на чай, для того, чтобы вечером я был я колись в тонусе. Бачив, не пам'ятаю, в якій соціальній мережі, але ви написали, що кава – це як такий удар зранку, так? Він... Такий пендель, можна сказати, дає бадьорості одразу, так, але вона швидко приходить. Якщо пити чай, він поступово, так, енергія напливає, так, і його дія довша, можна сказати, просто. Ну, і більш така лайт.
Чая достаточно мне, например, ну, там пару, максимум три раза в день, но он долго разгоняет и не то чтобы держит, но он просто дает тебе другое восприятие, наверное, вот сегодняшнего дня мира. То есть вот я делал недавно влог перед кофе, вся правда о чае. Там у меня был человек, Дмитрий Сосесов, который, да, и он классно рассказал то, что не надо торопиться. То есть ты с утра просыпаешься, а чай тебе говорит: подожди. Ты такой: подожди. И когда ты пьешь чай, ты... Да, это как медитация. Ты с утра пьешь чай, и ты постепенно начинаешь включаться в день и думать совершенно по-другому, как кофе. Кофе тебя резко пнул, ты выбежал и еще не понял, для чего ты выбежал. А чай помогает тебе понять, для чего тебе нужен сегодняшний день, как ты собираешься его прожить, и он по-другому открывает тебе границы дня, и по-другому ты его для себя выстраиваешь. То есть, наверное, более разумно, плюс у тебя больше отдыха в этот день и больше каких-то плодотворных действий. Ну, в чаї ж більше кофеїну, наскільки мені відомо. Це мем, наверное, потому что и кофе тоже, тот же еспрессо, в нем мало кофеина, потому что он очень быстро, как прогоняется вода через кофе, и не, там нет кофеина, ну, такого, чтобы прям, ах, кофеин, кофеин. И помимо кофеина, что в чае, что в кофе, там же куча других составляющих, так? Да, ингредиентов, которые по-разному влияют на организм. Плюс тот же запах кофе кого-то уже бодрит. Ось знаєте, що ще цікаво? Ви зазначили, що раніше ви пили десь плюс-мінус 7 чашок кави на день, так? А чи різко ви почали, скажімо так, відсторонюватися від кави і не вживати її? Чи все ж таки ви поступово так? Сьогодні 7, потім там 3, 2, чи ось різко? Тому що кажуть, що до всього потрібно приходити поступово. Ні, це просто була мисль, але не було галочки в ежедневнике, що я на сьогоднішнього дня. А потом, когда появилась свободная минута во время вот рабочего процесса, я думал, сейчас, это будет сейчас. Просто я взял и записал момент там на камеру, в сторис, то, что все, я не пью кофе. Появилось время написать публикацию об этом, я написал, запустил, и все, и такой понял, что все, кофе, оказывается, я больше не пью. А які плюси і мінуси є від цього? Адже, мабуть, є і мінуси, так, якщо говорити про відмови від кави? Но все равно тебе же приходится с чем-то сталкиваться, что-то ты испытываешь для себя. Ну, есть какие-то моменты, когда думаешь, блин, лучше бы я вот попил кофе, да, и не мучил себя. Ну, это первые дни, плюс у меня жена пьет кофе, и как-то я... Ну, она не прятала от меня кофе, потому что я смотрел, есть другие блогеры, которые этим занимались, они стараются исключить кофе из окружения. То есть не посещать кафе, не ходить мимо них, убрать из дома весь кофе, какой есть. У меня он везде перед глазами, плюс я его делаю, готовлю и бужу жену, не принимая, ну, при этом сам кофе. Ну, мне как раз здається, що в цьому, мабуть, і більше вигоди для себе, так, коли ви спокійно можете зробити каву комусь, піти в ту ж кафешку з кимось, так? Обминати взагалі ці кафешки, так? Ходити так. Другими вулицями. Ну, так, але ви не будете думати про те, що так, ой, зараз я прийду кав'ярню і буду собі там замовляти якраз каву. Ви про це якраз не думаєте? В цьому, мені здається, теж є якийсь плюс, що показує, що все ж таки залежність, не така вже залежність у вас була. Ну, вона є, той же чай, наприклад, якщо його вот не попити вовремя, то є якась, ну, немножечко не по себе. Не то, что ты прям психуешь и там, а, я не могу без чая, но как-то не очень хорошо ты себя все равно чувствуешь. Все равно ты уже начинаешь думать о том, что все-таки надо немножко, ну, вот, раздуплиться и попить чай, а потом делать все остальное. А с кавой у вас было так, а так, насколько я зрозумів? А, я не попив кави, що робити? Да, я могу даже психовать, ну, мог. Ви зазначили, що виклали пости і сторіс в соцмережі, так? Чи багато людей, можливо, навіть не тільки миколаївців, вирішили вас підтримати і теж долучитися до цього, ну, такого флешмобу «Місяць без кави». Ну, хтось підтримав, хтось не. Я от сильно не відслідував, от ви підтримали. Так, але мене вистачило на 14 днів, я перевіряла свій організм, у мене не було, насправді, такої залежності. Ось, мабуть, десь плюс-мінус півроку, так, я могла випити каву декілька разів на тиждень, а могла і не випити. Ось, тому мені цікаво було простежити свій організм, і якраз я подивилася, що ні, не від кави, інколи буває прищить. Ні, некоторі, ну, як сказати, коли я це все опублікував, люди писали, що підтримують, там тегали мене якісь от якраз пару неділь. Допомагає це чи ні? Ну, прикольно, да, ну, взагалі-то, що коли люди тебе читають, є якийсь флешбек, то це вже прикольно.
Ми бачили коментарі, так, люди писали, навіщо воно потрібно, оце відмовлятися від кави, що ви відповідали тим людям? Смотря, где они пишут. Если они писали под роликом в YouTube, то я сразу понимаю, то, что люди этот ролик не смотрели. Ну, потому что в ролике же раскрыто, для чего и как кофе влияет на организм. И там привлечены люди, которые имеют к этому непосредственное отношение, и к чаю, и к кофе, и вообще к работе нашего организма. То есть, посмотрев ролик, вопросы отпадают. И интересно отвечать на вопросы, которые по теме. А когда люди, ну, просто вот что-то увидели, и им надо просто что-то написать, ну, я иногда могу даже немножко грубо ответить, либо с таким злорадным сарказмом. Вот. А если эти люди не под роликом, а вообще, ну, это моя, в принципе, жизнь, мне это интересно. Интересно все время пробовать что-то новое, потому что ты же там очищаешь вкусовые рецепторы, тебе интересно вообще, как будет организм это воспринимать. Плюс вкус все равно другой же становится. Попробовать кофе, когда ты не пьешь месяц кофе, ну не каждому... Смак меняется, на самом деле. Не каждому дано попробовать такой напиток в жизни вообще. Просто так, дійсно, коли випивати так по 6-7 чашок кави за день, то якось губиться оце відчуття, це смак кави, так, коли... Ну, з'являється якась одноманітність, просто як, я не знаю, ось попити дійсно, води, хоча такою. Тоді люди, мені здається, набагато менше вживають води, що якраз не несе користь нашому організму. Правильно? До речі, так, лікарі кажуть, що якщо ви випили кави, потрібно випити вдвічі більше води, ніж ви випили кави. Наприклад, якщо ви пили 150 мл кави, потрібно випити 300 мл води, тому що кава вимиває кальцій і різні корисні речовини з організму. І змінює ваш водно-сольовий баланс, тому потрібно його встановити водою. Ось така, а після чаю, порада. До речі, потрібно пити воду? Просто я п'ю такий чай, що за один присіст я випиваю полтора літра чаю. Якщо я буду ще зверху пити воду. Це за 20 хвилин, ви казали. Так, серйозно? Так, ну він п'ється проливами, поэтому там заварив. Маленькі посуди, але ти випиваєш багато. Так, про чай, до речі, друзі, ми у нас теж був ефір, і не тільки на радіо, з Катериною Єпіхіною, вона, до речі, вийшла заміж зараз, якщо чесно, не пам'ятаю, як її прізвище, так, після одруження. Ну, але про чай, так, ми дійсно говорили, що це насправді така медитативна, так, процедура. Знову ж таки, для тих, хто щойно увімкнувся, ми говоримо про чай, який потрібно заварювати, так, чай розсипний, як у нас люблять казати. Не такий в пакетиках, що кинув на 30 секунд, залив окропом і забув. Ну, це, до речі, реально окрема тема для окремого ефіру. Якщо вам це цікаво, дайте про це знати. А скажіть, будь ласка, чи плануєте ви собі ще якісь такі челенджі робити? Тому що я зрозуміла, що вам це потрібно. Да, два ще. Точно. Які так саме? Я не можу очередь поки жити. Один буде відказ від сладкого. Но там дуже спорна тема, тому що якраз будуть люди писати, що, ну, якщо ми відказуємося від сахара, то це очень большой ассортимент продуктов, до хлеба, там это все, то есть надо везде по этикеткам изучать, где сахар, и это очень сложно. Вот, но це не просто, що ти відмовився від цукерок і все, да, правильно? Скоріше всього, буде відказ від сладкого. От сладкого, як кондитерських изделий, сладкого, що ти видиш, що да, вот это сладкое, но не заходить настолько глубоко, то, що я не ем хлеб, потому что туда кто-то насыпал сахар. Вот. И от мяса. Но это будет два месячных челленджа. Какой за каким я пока не выстроил, но я для себя сейчас уже понимаю, что от мяса отказаться будет намного проще, чем от сладкого. Потому что тут глюкоза, я много работаю, ну как-то и надо будет обязательно чем-то заменять, чтобы не сделать себе плохо. Я много работаю, тренируюсь, у меня активный образ жизни, без глюкозы сложно. То есть надо, чтобы она все-таки была. А без мяса я не собираюсь делать какой-то веганский челлендж. То есть там будет рыба, там будет сыр, там будут яйца. Просто белок хочу... буде, да, але не тваринного походження. Так. Ну це цікаво. До речі, так, про це ми також говорили із Сергієм Яном. Він, якщо вам цікава ця тема, можете завітати до нього на сторінку. Сергій Ян багато про це пише, багато про це говорить. Наш миколаївський спортсмен, відомий бігун, так? Можна так сказати, Андрій Валентинович, до речі, любить його запрошувати на свої ефіри. Про це він також багато пише у своєму блозі. Ну, але дійсно цікавий челендж. Чому для вас відмовитися від м'яса та солодкого такий челендж? Навіщо воно? Ну, від сладкого це обов'язково, щоб почувствувати вкус продукту. Тому що дуже сильно, опять же, забиваються ті ж самі наші рецептори, да, і ми не чуємо, наскільки все вкусно, що нас окружає. Я так считаю, что отказавшись от сахара, можно почувствовать
вкус совершенно по-другому і понимать нічого себе, як це круто. Ось не знаю, як від солодкого, але мені здається, що відмова від м'яса буде набагато складнішою, ніж відмова від кави. Ну, і для мене так. Я думаю, що ми про це з вами поспілкуємося в наших наступних ефірах, коли ви вже пройдете цей челендж. Що ж, друзі, так, будемо завершувати нашу ранкову програму на всі 100. Так, друзі, хочемо ще раз нагадати, так, що ми не виступаємо за повну відмову від кави, ми просто говоримо про те, що її зловживання дійсно шкодить організму. Просто ну, слідкуйте за своїм організмом. З багатьма речами, так, друзі, 2-3 чашки кави в день – це норм, це нормально, не потрібно панікувати. Що ж, друзі, нагадаємо, що сьогодні з нами був миколаївський блогер Любомир Борода. Любомире, дякуємо за візит. Дякуємо, що завітали. Бажаємо вам успіхів у ваших челенджах, так, перевіряйте свій організм і розповідайте нам про результати. Друзі, будемо з вами прощатися. Для вас сьогодні працював Денис Бобков. Та Світлана Вовк. Це була програма «На всі 100» Українське радіо Миколаїв. Ще почуємось. 100% енергії ранку.